Екстрена зустріч польського прем'єра та президента Литви. Матеуш Моравецький та Гітанас Науседа знову прибули до Сувальського коридору. Найтоншого місця оборони східного флангу НАТО. Перешийку, де сходяться польські, литовські, білоруські та кордон з Калінінградською областю Росії. Останнім часом причин для занепокоєння чимало. Зокрема, це активність найманців Вагнера, які перебираються на захід до Гродненської області Білорусі. За підрахунками Литви, у регіоні їх близько 4000. Не так і багато, але достатньо, щоб здійснювати провокації на литовському та польському кордонах. У нас можуть бути різні погляди на наміри бойовиків Вагнера в Білорусі, але абсолютно зрозуміло одне – і для Путіна, і для Лукашенка було б занадто великою спокусою не скористатися присутністю бойовиків Вагнера в їх безпосередньому сусідстві для можливих провокацій проти країн НАТО. Впродовж останніх 2 років Білорусь не була спокійною сусідкою. Повсякчас дошкуляла Литві та Польщі гібридними загрозами, зокрема спровокувала міграційну кризу. Нині ж і поготів треба готуватися до загострення, вважає польський прем'єр, особливо зважаючи на нещодавні жарти Лукашенка про те, що вагнерівці просяться на екскурсію на захід. Цих провокацій більшатиме. Це видно на території Литви, це видно на території Латвії, і ми знаємо, що це відбувається і у нас. Ось у чому інтриги та підступи з боку Путіна і Лукашенка. Усе це, щоб дестабілізувати, створити заворушення, хаос, невизначеність і в той же час показати слабкість східного флангу НАТО всім нашим партнерам по НАТО. Наразі європейські сусіди Білорусі посилили охорону державної межі та розробили плани її захисту. Обговорюють і повне закриття кордону та застерігають, що провокації вагнерівців розглядатимуть як частину дій Росії. Також прикута увага до дій білоруських військових, чиї гелікоптери напередодні вдерлися у польський повітряний простір. Про посилення пильності до східного кордону заявили і в НАТО, чиїми членами є Польща і країни Балтії. Однак цим поки в альянсі й обмежилися, підкресливши про застосування 5 статті, що передбачає колективний захист у разі атаки на будь-кого з членів, наразі не йдеться. Ольга Жидецька, Олег Невідомський, подробиці, Європейське бюро телеканалу Інтер, марафон «Єдині новини».